Електронне декларування держслужбовців повертається. Не декларувати публічно свої статки чиновникам дозволили на початку повномасштабного вторгнення. Це було пов'язано з безпековими питаннями. Нині ж повернути прозорі декларації для держслужбовців Україна має для початку переговорів про вступ до ЄС. Законопроект уже пройшов перше читання. Задекларувати свої доходи чиновники та держслужбовці мають не лише за цей рік, а й за попередні. Законопроект передбачає публічність реєстру декларації. Але є нюанс. На нього вказує громадськість. Окрім держслужбовців та депутатів, чиновників, декларації мають заповнювати ще й військові. Отже, давайте розбиратись, хто, коли, що саме має декларувати і чи входять до переліку осіб, зобов'язаних публічно звітувати про свої доходи бійці Збройних сил України. Тема дискусійна, важлива. Отже, розпочинаємо. І з нами зараз на прямому зв'язку Ярослав Юрчишин, перший заступник голови комітету з питань антикорупційної політики та Анастасія Шуба, голова антикорупційної ради при Міністерстві оборони України. Доброго ранку. Вітаємо. Дякуємо, вас. Що долучились. Доброго ранку. Пане Ярославе, давайте перше питання до вас, як до члена комітету, народного депутата. Перше читання, законопроект 9535 пройшов, і це відбулося ще два тижні. На сьогоднішній день, поясніть, будь ласка, що конкретно прописано в цьому законопроекті в контексті необхідності військовослужбовців подавати декларації, тому що ця тема, з одного боку, як ми сказали, вона резонансна в суспільстві, з іншого боку, трохи маніпулятивна, і ми бачимо такі нездорові інтереси і рухи навколо цієї теми. Поясніть, будь ласка, що прописано в цьому законопроєкті? Почнемо з бази. Військовослужбовці, які знаходяться в окопах, декларуватися не мають і не будуть мати такого зобов'язання, в принципі, жоден. Ніколи не було обов'язку декларуватися військовослужбовцям, і ті, хто намагається зараз розповідати, що даний законопроект має на меті змінити цю ситуацію, не правий. Хоча, знову ж таки, до першого читання, зважаючи на поспіх, яким готувався даний законопроект, і це зобумовлено тим, що дуже багато моїх колег намагалися знайти будь-які варіанти пояснення, чому не варто декларуватися. От тому законопроект, який спочатку був зареєстрований ще у вересні минулого року лідером більшості Давидом Арахамі, і був адекватно оцінений нашим комітетом, ні за яких умов не міг потрапити до залу. З'явився якийсь дивний законопроект Міністерства юстиції, так званий, коли чиновники не мали декларувати, наприклад, майна за кордоном, тільки країна, де це майно знаходиться. Ну, дуже багато таких сумнівних моментів. І в останній момент з'явився законопроект, який ми проголосували в першому читанні, при тому зазначенням 116 статті регламенту, якщо простими словами, то є база законопроекту, але міняти його ми можемо майже повністю, тому що навіть ті положення, які в ньому є, можуть бути переглянуті. І якраз в цей момент виник скандал з... Ну, насправді, хто слідкує за військовою сферою, як, наприклад, шановна пані Анастасія, знає, які є величезні проблеми у сфері закупівлях, є в військових комісаріатах, і була спроба знайти адекватний механізм, як примусити декларуватися військових чиновників, тобто ті, які відповідають за бюджетні потоки, пов'язані з армією, бо, на жаль, зараз ми там бачимо сплеск корупції, але при цьому не покладати обов'язок декларуватися на тих, хто справді знаходиться в окопах. І, як завжди, в поспіху виникло декілька суттєвих помилок. Щоб зараз не вдаватися в деталі, громадська рада, антикорупційна рада при Міністерстві оборони дуже чітко вказала, всі, було зауваження, що всі, хто в окопах, декларуватися не має. Це спільна позиція, і до другого читання ми точно зробимо так, що ті, хто в окопах, незалежно від командирського стану і тому подібне, декларуватися не будуть. Декларуватися будуть лише ті, які відповідають за матеріально-технічне забезпечення. Ну, а як пропонувала це зробити власна громадська рада, я думаю, Анастасія розповість. Так, от хочеться, щоб Анастасія розповіла, тому що, здавалося б, ініціатива потрібна і вже давно на часі, і суспільство потребує цього. Але все-таки, що викликало занепокоєння в громадськості? Ви, як голова антикорупційної ради, розкажіть, будь ласка, пані Анастасія.
Вітаю всіх, дякую. Перш за все, у нас не було обурення, у нас було дуже таке хвилювання, викликано тим, що законопроект не містив чітких визначень, коли ці обставини наступають, коли виникає обов'язок декларування. Тому що у нас немає визначення, що таке активні бойові дії, що таке ротація, що таке там переведення на іншу службу, тобто, вірніше, це визначення є, але ці норми не передбачають чіткого визначення, чому саме наступає обов'язок військовослужбовця декларуватися. Саме тому ми направили лист на комітет. По-перше, ми визначили дві підстави, при яких військовослужбовці, ті, які мають там, якщо ми навіть і хочемо, щоб вони від звання майор і вище декларувалися, то це при двох обставинах. Перше, це звільнення з військової служби за станом здоров'я, тому що зараз тільки так можна звільнитися з військової служби, або закінчення військового стану. Здається, це логічно і абсолютно нормально. Запропонували також нашим нормотворцям, що в обов'язковому порядку мають декларуватися представники керівники ТЦК СП, а також представники військово-лікарських комісій. Тому що, я думаю, що ні для кого не секрет, що не тільки воєнкоми у нас викликають там таке бурхливе обговорення в суспільстві, а й військово-лікарські комісії. Тому що найбільш корупціогенним фактором є якраз проходження ВЛК і нерідко прямо таки вимагаються хабарі. Тому ми запропонували шановним депутатам внести відповідні зміни. І, чесно кажучи, ми виступаємо категорично проти, щоб військовослужбовці, які знаходяться, скажімо так, яким по посадовим обов'язкам передбачено участь в бойових діях, вони не мають декларуватися, тому що у нас є таке враження, що їм є чим займатися зараз. І точно декларування буде займати дуже багато часу. Крім того, наскільки я знаю і наскільки я змогла мати досвід подачі декларації, то це не досить непростий процес, а також інколи технічно це дуже ускладнено самою системою НАЗК. Пане Ярославе, от ці правки, про які каже пані Анастасія, вони будуть враховані, в якому вигляді, чи вони вже подані, чи вони вже розглянуті, чи є дискусія навколо них, який остаточний формат буде законопроекту, щоб ми чітко розуміли, що в ньому буде прописано, а що є остаточним міфом? На даному етапі я можу говорити тільки свою позицію, бо законопроект поки що ще на етапі зведення правок. Чи є правки, про які згадує пані Анастасія, є, і в кількох варіантах, в різних форматах. Який зараз є базовий сценарій, який буде пропонуватися, власне, нашому комітету, це визначити, залишити лише дві обставини. Це відставка від військової служби і закінчення військових дій. Вони несуть, власне, юридичну визначеність. До того моменту всі, хто приймає участь у військових діях, тобто той невеликий відсоток, який би мав декларуватися, десь приблизно 15% від усього складу, тобто це керівний склад і склад, який відповідає за матеріально-технічне забезпечення, якщо вони не в тилу у військових діях, вони не будуть декларуватися, принаймні зараз така позиція є базова в комітету, яка буде пропонуватися парламенту. Стосовно, власне, військкомів, членів військово-лікарських комісій, наголошу ще тих, хто відповідає за проведення закупівель, особливо з боку міністерств. Ті чиновники, які зараз відквартировані як керівники відомств, так, тобто ті ж самі міністри, але з військовими посадами та керівними посадами, вони декларуватися мають. Тому що вони в тилу, вони мають достатньо часу для того, щоб заповнити декларацію.
Зараз Міністерство діджиталізації, Міністерство юстиції, НАЗК робить все, щоб система декларування була набагато більш зручнішою. Зокрема, на осінь планується вдосконалення її таким чином, що вся інформація, яка є в державі, буде підтягуватися в цю систему автоматично. Тобто декларанту не треба дошукати по різних реєстрах, звіряти і тому подібне. Тільки доведеться перевіряти, бо якість реєстрів наших, ви знаєте, деколи там помилки такі, що дай дорогу. Пане Ярославе, я хочу... Підсумовуючи, ніхто в окопах декларації заповнювати не матиме потреби до моменту звільнення, і тоді починається рахуватися 90 днів, це достатньо часу, або після перемоги. І знову ж таки 90 днів, але після перемоги я подивлюся, бо там буде, ми подивимося як держава, бо там буде достатньо великий вал людей, можливо, цей термін не буде подовжено, бо нам важливо зараз, щоб задекларувалися одеські воєнкоми, а про військових в окопах це взагалі не етично говорити, що держава від них ще щось вимагає. Вони, на відміну від нас зараз в мирних містах, свій обов'язок точно виконують від і до. Тут я повністю погоджуюсь з пані Анастасією. Заради справедливості кажучи, то одеським воєнкомом вже займаються правоохоронні органи, і не через декларації, а через суспільний резонанс і через роботу журналістів, фактично. Пане Ярославе, члени, дякую і вашим колегам. На вашу позицію про те, що військові і члени військово-лікарських комісій мають подавати декларації, є позиція міністра оборони Олексія Резнікова, і вона, за словами вашої колеги Анастасії Радіної, голови комітету вашого, вона є протилежною. Анастасія Радіна пише в своєму інтерв'ю про те, що, а що каже міністр оборони Олексій Резніков? На жаль, він буквально відмазує військомів і ВЛК від декларування. У офіційному листі щодо нашого комітету він наголосив на тому, що усі без винятку військові і посадові особи мають подати декларацію виключно після завершення воєнного стану. Хоча тимчасово виконуючий обов'язки управління із запобігання корупції Міноборони Сергій Степанян на нараді у комітеті підтримав необхідність декларування окремих категорій військових посадовців без відстрочки до кінця війни, у першу чергу із ТЦК та закупівельників, і обіцяв підготувати відповідну пропозицію на підпис міністру. А сам Резніков, він зазначив, я цитую, я вважаю, що станом на сьогодні під час воєнного стану небезпечним є, коли військовослужбовці будуть заповнювати декларацію, бо там є певні рядки, які дуже небажано, що бачив ворог. І до вас, пані Анастасія, запитання. І чи не виглядає це певним відмазуванням? Як Анастасія Радіна каже, чому така дивна позиція міністра оборони, яка відбувається паралельно з постійним виявленням корупційних закупівель в Міністерстві оборони? Це дуже дивна позиція міністра оборони, як на мене особисто. Дивіться, по-перше, особи, які зараз знаходяться в колегіальному органі, не є військовослужбовцями, вони є держслужбовцями і виконують відповідні функції, тому їх і так торкнеться цей законопроект. І тут якраз не про військовослужбовців. А що стосовно тих питань, які міністр піднімає в розрізі безпеки, я вважаю, що є в цьому сенс. І для того, щоб не наражати на небезпеку, міністр вважає, що потрібно ці всі питання віднести на закінчення військового стану. Проте ми вважаємо, наша антикорупційна рада вважає, що тут ми, можливо, з міністром не дуже погоджуємося. Ми вважаємо, що небезпеки для воєнкомів та військово-лікарської комісії, представників військово-лікарської комісії, серйозної немає, тому що вони не виїжджають з зони бойових дій, вони ніколи не будуть залучені. Я ще не бачила жодного воєнкома, який би стояв в черзі на те, щоб відправитися в зону бойових дій. Тому ми виходимо з точки зору безпеки для тих військових, які залучені, були залучені чи потенційно можуть бути залучені до участі в бойових діях. І чому ми в своїх пропозиціях до комітету визначили саме очільників та їх заступників військоматів колишніх? Тому що при військоматах є роти охорони і люди там приймають участь, військовослужбовці приймають участь в бойових діях, тому говорити про те, що всі в військоматах корупціонери, це некоректно. Ми хочемо перевірити тільки воєнкомів і ВЛК.
Пане Ярославе, якщо порушення таки будуть виявлені після заповнення декларації у співробітників ВЛК, у військкомів, хто буде займатися далі ними? НАЗК, НАБУ, Бюро економічної безпеки, буде створена спеціальна військова антикорупційна комісія? Це тому, цікаве що це питання. Військові. Да, це військові, вони підпадають фактично там під контроль, скоріш, військової прокуратури. Чи прописано це в цьому законі? Дивіться, тут дуже коректно зазначила Анастасія, що декларуються не військові, декларуються чиновники. Навіть серед військових декларуються ті, хто мають певні чиновницькі, управлінські, матеріально-технічні функції. На жаль, я не можу бути таким оптимістом стосовно того, що у нас в колегіальних органах немає військових. Ми мали фактори цілих прокурорських батальйонів в 2014 році, коли люди, які один раз виїхали в зону АТО, намагалися подати інформацію так, що вони звільнені від декларування, оскільки перебували у зоні АТО, і така обставина, в принципі, враховувалася на ЗК. Тому, власне, про роти охорони заяв взагалі за визначенням не йдеться. Ці люди не мали обов'язку декларуватися до і не будуть мати декларуватись обов'язок після, вони не виконують жодних матеріально-технічно-розпорядчих функцій. Йдеться тільки про власний керівний склад, який приймає рішення, які можуть бути залучені до корупції. А оскільки це корупційна діяльня, то спочатку декларацію буде перевіряти Національне агентство запобігання корупції, виявляти проблеми, якщо це проблеми невеликого значення, тобто адміністративні порушення, то відповідно будуть адміністративні стягнення. Хоча я думаю, що в даному випадку буде роз'яснення НАЗК, що для тих, хто справді був залучений до військових дій, там певний момент невчасності подання чи певні якісь помилки будуть розглядатися, власне, як помилки і можливість виправити. От це все в межах врегулювання Національного агентства і, в принципі, до тих людей, які справді виконували військовий обов'язок у війні, я думаю, що буде максимальне сприяння. Стосовно воєнкомів, стосовно працівників міністерств, стосовно керівників військово-лікарських комісій, спочатку їх перевіряти буде НАЗК, а далі за величиною проблеми. Якщо це велика проблема, тобто понад мільйон гривень державних коштів, чи відповідно це керівники найвищого рівня, так як, наприклад, керівник Одеського воєнкомату, то ним буде займатися Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура. Якщо нижчого рівня, то Національна поліція – це не економічний злочин переважно. І тому, власне, така буде ситуація. Чи доцільно це передавати військово? Це не військовий злочин. В даному випадку єдиний варіант, коли це буде передаватися за підслідністю, наприклад, Служби безпеки України, це може бути, коли людина, зловживаючи своїм становищем, зірвала там плани мобілізації. Так, от це вже на межі власне і протидії Збройним силам, що є в підслідності з Служби безпеки, і взагалі може поставитись питання про національну безпеку. Але це тоді не корупційний фактор. Хоча дуже часто говорять, що декларація – це суто про антикорупцію. Дуже часто за допомогою декларації можна виявити і інші факти. Ну, наприклад, якщо людина має там, з'являється в неї майно не задеклароване в Росії, як це було в пані Королевської, то ми розуміємо, що ні звідки воно з'явитися не могло. Що це, скоріш за все, колаборація, співпраця з ворогом, і тут теж можна дивитися. Пане Ярославе, в нас тільки чиновників, військових це не стосується жодним чином і не буде вже стосуватися. Тричі повторили, заакцентували. Сподіваюся, що почули дуже всі вже. Да, тому що ми знаходимося в періоді такої дискредитації цього законопроекту. І мені здається, що ті чиновники, які не хочуть повернення декларування для них, там народні депутати, високопосадовці, вони можуть торпедувати цей законопроект саме оцим фейком про те, що намагаються змусити військових і збити його з голосування. Пане Ярославе, коли планується розгляд правок, коли планується винесення в зал цього законопроекту, скільки на це потрібно часу і чи не почався якийсь традиційний для таких гучних законопроектів правочний спам?
Не без цього. Ми маємо зараз понад 400, якщо коректно казати, 457 правок. Сьогодні, я дуже сподіваюся, вони вже будуть зведені і будуть виставлені на огляд громадськості. Дуже сподіваємося, що громадська антикорупційна рада проаналізує і вже чітко вкаже, які правки відповідають їхнім рекомендаціям. 20 секунд в нас залишається, пане Ярославе. Приблизний час, тиждень, місяць до кінця року. Кінець серпня, початок вересня – розгляд в комітеті, середина вересня, початок жовтня – прийняття в цілому. Оптимальний план. Дуже сподіваюся, до 15 вересня, як обіцяв Давид Арахамія, ми приймемо цей закон. Дякуємо, що були з нами, розвінчали певні міфи, які утворилися тут навколо цього законопроекту. Анастасія Шуба, голова Антикорупційної ради при Міноборони України, Ярослав Юршишин, перший заступник голови комітету з питань антикорупційної політики, були з нами. Дякую вам за включення.